Вітаю, друзі! Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І так буде правильно. І сьогодні, безумовно, як завжди, буде саме така розмова. І саме з такою людиною. Тому що сьогодні маємо честь в цій студії привітати, знаєте, от одну з тих людей, які от коли там говорять, що от на їх плечах багато в чому вся ця війна і тримається, причому не з 24 лютого 2022 року, а ще, ну я не знаю, з якої дати, от, наприклад, хто відраховує початок російсько-української війни, я чим далі, тим більше починаю відраховувати з 30 листопада 2014 року. З дуже багатьох причин. От, і якраз пані Ірина Солошенко, яка сьогодні до нас прийшла, це людина, яка всю цю війну всіма своїми можливостями ще тоді почала, і ще на Майдані, ну і потім, понятно, нон-стоп до сьогоднішнього дня. Людина і волонтер, і медик, і ну там складно сказати, чим вона не займалася протягом цих років насправді. Але сьогодні, перед тим, як ми поговоримо і про і медичні історії, не тільки, ми поговоримо про дуже крутий, класний проект, який пані Ірина прийшла до нас представляти. Добрий день, пані Ірино. Доброго дня, дякую, що запросили. Ми якраз прямо перед ефіром обговорювали, як правильно казати, медикиня чи медик. Пані Ірина сказала, що медик, норм. Да. А волонтерка не треба, так, казати? Волонтерка не треба, я її вожу з 14-го року, да. Тому волонтерка не треба, дякую. Це привіт любителям фемінітів, які опять будуть розказувати, що ми тут просто мракобеси. Все, пані Ірина, вам слово. Розкажіть, будь ласка, тому що у вас дуже красива книжка, жалко, що ви не відчуваєте запах. Вона дуже смачно пахне завжди, як вона книжка з типографії. Пахне, вона просто надихає, дійсно. Це, ну, я одна з учасниць цього проєкту, тому що доля нас звела з Міною Сервіною, прекрасною фотобогінею, як ми називаємо. Да, Заня Єгоровою, чудовою дизайнеркою, людиною, яка відчуває, як має бути людина, в якому образі має бути. І Раїдою Медведєвою. Це та компанія Володимиром Нечепороком, якого ви всі знаєте по Ukrainian Fashion Week. Але ну, коли я 24 лютого 22-го року прийшла в госпіталь і там почала жити, у мене з'явився власний волонтер. Це якраз Володимир Нечепорук. Класно, називається, от відчуваєте, що таке, от, коли ти правильно живеш, коли твоїм волонтером стає засновник Ukrainian Fashion Week, на секундочку, так? Ні, це просто дійсно, це, знаєте, і у мене дійсно завжди сльози на очах від того, що такі люди тебе підтримують. Мені дуже важливо, ну, дуже погано працює інститут репутації, але от на таких зв'язках він працює. Ну, тому що люди знають, з ким працювати, з ким не працювати, з ким щось робити. Так от, вертаючись до нашого чудового проєкту, неділя, якийсь день, хтось мене там десь відмічає в якомусь постіку. Я так думаю, ні, не зараз. Зараз забаню, щоб більше ніколи цього не було. Ні, не можу, сил моїх нема. Потім читаю, дайте, будь ласка, і контакти когось в військовому шпиталі, є дуже цікава думка. А я дивлюсь, Міна, думаю, цікаво. Ну, пишу, кажу, да, добрий день, а що ви хотіли? Вона каже, у мене є ідея знімати поранених. Тому що якраз дуже я там недавно була, значить, і дуже хочу зняти, але показати так, що це було дуже гарно, красиво, зробити календар. На той час календарів була вже ну, дуже багато. Да. І наша ідея поступово переродилась в те, що я кажу, а не хочеш гамбітно зробити книжку такої, як, ну, ще не було. Ну, чесно, не було. Ну, просто не те, що я там набиваю собі ціну. В Україні формату таких книжок ще не було. І ми почали думати, кого ми візьмемо. Я кажу, давай покажемо медиків, яких ніколи не показують. В принципі, ну, люди знають якісь історії, про кого пишуть, а ну, в більшості про них не пишуть. Наприклад, Бугай Сан Санич – це головний анестезіолог ЗСУ. Людина, з якою я знайома з 14-го року, який з 24 лютого 22-го року, він жив у нас в приймальному в коридорі 3 чи 4 місяці, тому що ну, ми постійно, це у нас була сортувальна, ми приймали, ми сортували, ми вирішували стабілізаційний пункт. Все це було в фоє приймального. Він там спав постійно, він там розстіляв, значить, карематик. Ну, тобто, ви розумієте, да? Які у мене... Я кажу, ну, просто не бачить ніхто цих людей, давай покажемо. Прекрасна ідея, чудова ідея. І таким чином просто, ну, тут не кращі з кращих, вони всі чудові. Ну, ми мали з всіх захисників зняти, да? Тому що, ну, ми всі перед ними в боргу. Тих, кого ми знаємо, тих, хто на війні зараз, тих, хто привів когось і сказав, ну, як карає до нас. Ми просто йому написали, а він сказав, ну, так, він дуже скромний,
Це наш пілот, якщо хтось 28, не знає. 28, да, Ворошилов, Герой України, 28 років, Герой України, який за один день збив, скільки він там, 5 шахідів, здається, збив. Ой, дуже багато, да, 5 там ракети збивав. Да, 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 да. У нього там багатий список послужний. Да, дуже. Да. Ну, тобто і він коли приїхав на цю зйомку, ну, він був абсолютно такий тихий, спокійний, вони з дружиною. Ну, це просто така чудова пара. І ти на них дивишся і думаєш, ці люди тримають наш спокій кожного дня своїми руками. Так у нас з'явились парамедики, так у нас з'явився Вадим Свіріденко. Ну, угу. Я думаю, про Вадіка розповідати можна. Ну, мабуть. Ну ви нагадаєте про всяк випадок. Да. Вадим Свіріденко пострадав в Дебальцево. Він був на той час фельдшером. Але він вже вивозили з Дебальцева, він вже був поранений. Uh-huh. І він виїжджав разом з пораненими в машині, коли їх обстріляли, машина йшла в кювет, і він 4 доби провів на морозі. Серед загиблих інших. Тобто на 4-ту добу його знайшли росіяни і забрали його в полон. Але він вже отримав обмороження всіх кінцівок, і вони бачили, що він не жилець, і вони поміняли на когось зі своїх, тобто обмін проїзд. Його направили в опіковий центр в Києві, да? Я пам'ятаю, що просто ми дуже шукали його, і ніхто ж не знав, де, що і як. І коли вже була перша звістка про те, що він живий, він знайшовся, ми, по-перше, повірити в це не могли, а по-друге, вже розуміли, що щось буде не дуже добре. Його знайшли, ампутували ноги і руки, і коли він очнувся після операції, після наркозу, він сказав, краще б ви мені голову відрізали. Ну, тобто на той час, ви розумієте, що для того, щоб зрозуміти, як жити далі, да? Без кінцівок, це треба щось прийняти, щось зрозуміти. Він був першим таким. Зараз ця людина, якщо ніхто не знає, якщо ти не знаєш, що у нього протези, ти в житті здогадаєшся, він трошки може прихрамувати, він з тобою поздоровається обов'язково, да? Кулачками. Він підписував нам, всі згоди, він підписував марки, все. Він зараз уповноважений президента, це всіх президентів війни, які у нас з 14-го року були, по справах ветеранів, і він дуже активно веде все це, реабілітацію, протезування. Ми постійно з ним в зв'язку, етапи евакуації, ми все проговорюємо, ми з ним щотижня, він зараз у відпустці, відпочиває трошечки зі своєю сім'єю, тому що такий ритм, ніхто із нас не витримає. Вперше за рік він там отримав маленьку 10-денну відпустку, трошки перепочину. І от він теж один з героїв ваших? Так, він один з героїв наших. От таким чином тата Кеплер. Це дуже хороша пані. Да, з татою, да. Ми ж, звісно, з нею знайомі теж з 14-го року, теж приймали участь не в одному проєкті і допомагали і мирним, і військовим. З 14-го року Мар'їнка збирали кошти, возили туди всі розонну допомогу. А зараз, коли ти просто дізнаєшся, що тата сама поліцейська, що вона взяла, і якби уже інший статус на себе взяла, як Леся Літвінова, який у нас немає в цій книжці, тому що вона зараз служить, зараз в гарячій точці, я її дуже-дуже-дуже люблю, поважаю, і теж намагаюся з нею щодня бути на зв'язку. Вона, їй не можна, тому що вона військовослужбовець, чи чому? Просто ні, просто... Не було часу? Вона ж дуже скромна людина, вона дуже старається завжди все це оминати. Тому ми її не зачепили, але я маю надію, може у нас буде розширений варіант продовження, і тоді вже будуть інші герої. От у вас лежать, я ж кажу, вперше, коли ви бачите, що людина, яка медик, приходить з перчатками, ти думаєш, подождіть, у мене стіл тут, навіть кровостока ні, в смислі, я зразу розтин робить. Але це забавно. Поясню, просто тому, що книжка, у нас взагалі вже є рукавички, до цієї книжки положено рукавички, тому що дуже цікаво. Формат друку, він такий, що там будуть лишатися відбитки пальців. То дуже якісна. Ми зіпсуємо, поліграфія дуже якісна. Ви краще отак її поставте, щоб її в камеру було видно. Наша книга, починається. Я дуже дякую нашому головнокомандуючому. Валерій Федорович.
Так, респект і подяка. Сьогодні зраночку отримала сердечко на постіку від Залужного. Весь день тепер на крилах літаєш. Ні, серйозно, це дуже мотивує. І він написав такі передмову для книжки. Просто покажу книгу, покажу якість, покажу декілька. Ну, із того, що так, щоб заінтригувати. Клас. Просто покажу, да, щоб розуміло. Справжні фотороботи дуже круті. Абсолютно, абсолютно. Я ж кажу, що і плюс друг наші чудові. От, ну, Сан Саныч, ми про нього проговорили, і якраз це головний анестезіолог ЗСУ. Я не знаю, скільки тисяч, десятків тисяч людей пройшли через реанімацію, через етапи евакуації саме через нього. Ну, просто... Да, це дуже цікаво. Я думаю, що ту книжку, звісно, по-хорошому мало викупити наше МЗС. Наклад і роздавати всім гостям, роздавати ви розумієте, я маю. Да, я вас чудово розумію. А держава, до речі, якось брала участь, якщо не секрет, в цій книжці? Вообще ні, ніяк. Тобто, абсолютно. Я просто покажу, тому що, ну, я маю показати цю людину. Це коли ми починали цю книжку, я сказала дівчатам, що ви розумієте, що може статися так, що не всі доживуть навіть до того, як книжка вийде. Так, на жаль, сталося з Віталієм Киркачем Антоненко. А, ну да. Через 5 діб після того, як ми його зняли, це в українському домі його знімали, і Міна його знімала, і знімала його, от він тягнувся до світла, да? Ну, і це стала така дуже символічна фотокартка, тому що через 5 діб стало відомо, що він загинув. У нього зараз дружина чекає дитину. 33-й тиждень, і це просто дійсно диво таке, яке лишилося їй від нього на згадку, і я просто дуже-дуже, я з нею підтримую постійно зв'язок, і не знаю, якої мужності ця жінка, да, яка зараз виносить цю дитину, і буде виховувати в пам'ять про таку чудову людину, тому що, ну, Віталій дійсно, він був як сонечко, абсолютно. Він був абсолютно як сонечко, тому, ну, я просто... Завжди про це кажу, що, ну, от така от у нас історія. МЗС – ні, нас ніхто не приймав поки участь, може, ну, це просто абсолютно волонтерський проєкт. Гроші на цю книжку, ну, про інститут репутації я поки зніму. Прошу. Я, бо виглядає це дуже феєрично. Я представляю. Ладно, то ви настільки гидуєте, або навпаки, туди вже скальпель би йшов уже, да? Просто... Коли ми вже були фотокартки, коли вже йшли, і дівчата не могли зупинитися і казали: «Боже, Боже, подивися, там ще є, там ямки є, він домовився, вода, там білоруси домовилися, значить, і погодилися, і сказали, що вони там погоджують, дайте свою, значить, згоду на публікацію цих фото. Давай ще от їх з ним». Ну, і ми вже ставили собі якийсь там таймінг, да, що ми закінчуємо знімати, починаємо вже далі рухатися. Я думала, ну, як ми надрукуємо книжку? Все ж таки, друк, поліграфія такої якості – це дуже кошторисна, да, річ. Ну, я так сиділа, сумувала, і мені пише знайома: «Іра, а ти можеш там картку?» Я кажу: «Я на картку не збираю, але є благодійний фонд «Коло», ну, вони мої, якби, партнери, так, каже, не чіпорук, один представників. Кажу, ну, от у них є рахунок. Я даю рахунок, і вона мені присилає скан, значить, грузинська, чудова, прекрасна, зі світу моди, дівчина, яка робить взуття абсолютно унікальне, яке там Шакіра і всі інші зірки Голлівуду носить, вона шукала волонтера, якому допомогти. Да? І вона казала, ну, просто треба там передати, щоб ми точно знали, що там гроші на діло. Да. Да. І от вона передає ці кошти, я кажу, а можна ми використаємо на оцей проєкт, розписую для чого, розповідаю для чого, я ж поки розповідаю красиву частину, да? Що вклавши такі кошти, ми привернемо увагу, да, до цього проєкту, до того, що ми зробимо, я вірю в це, ми зробимо приймальне відділення, тому що це все красиво, це дуже красиво, але це не просто для того, щоб ми зробили дуже гарну книжку, да, в якій є прекрасні пейзажі, які знімала Міна України, є чудові вірші, у нас дві шевченківські лауреатки. На секундочку. Да, ну просто, ну, ми дійсно, у нас є вірші Єви Тур, є вірші загиблого Гліба Бабича, який дійсно тут, як епітафія звучить тут цьому, ну,
треба листати, тому що в цій книжці є динаміка, є режисура, є сенси. Да? Це не просто красиві картинки і щось про війну, там зброя, там просто. Ні, це людей, про людей, які вимушені були взяти зброю в руки. Вони в більшості свої добровольці, в більшості свої люди, які не мали прямого відношення до війська. Але коли почалася війна в країні, просто у них не було іншого варіанту, як взяти зброю в руки і йти захищати свою країну. Так ви, до речі, додайте, да, будь ласка, про мету от приводу, да, приймального відділення. Конечно. Ти теж розкажіть, це теж важливо, щоб люди розуміли насправді. Да, просто, ну, саме велика проблема київського госпіталю, те, що він знаходиться в чудовому місці, в центрі міста. Це старі будівлі. Даже, дуже старих, багатьох старих будівлях, не в одній. Да. І тому перевезення поранених по вулиці, там на каталочках, там навіть просто у нас... Взимку, да, взимку, під дощем. Під дощем. Да. Це свята правда. Тому, коли там санітари перевозять з нашого приймального відділення в відділення хірургії по вулиці, для того, щоб зробити КТ, МРТ, ну, обстежити, общем, да. Да, це абсолютно... А, ну, якщо ще на більш-менш мирний час ми якось цим поралися, то коли почалося, коли ми почали працювати як стабілізаційний пункт, а в лютому, в кінці лютого, на початку березня і до кінця березня, Київський госпіталь працював як всі опорні лікарні, ми приймали прямо з фронту. Тобто ми людей приймали... Ну, прямо з там, турнікетом прибезли. Абсолютно, звісно, да. Тобто швидка їхала, вони нам дзвонили, казали, що готувати, яку кров готувати, що... І ми в фойє, от якраз там, де все виглядало просто як раніше регістратура, ми надавали допомогу. Ну, як в відділенні невідкладної допомоги. Абсолютно, так. Да. Так от тепер у нас, після того, як фронт відступив, як їх відкинули від Києва, да, вимусили відійти від Києва, ну, стало питання, а яким чином взагалі зробити таким чином, щоб у нас госпіталь виконував нормально свою функцію, да? І люди не сиділи там в коридорчиках, чи не чекали в швидкій ще, да, своєї черги. А зробити так, щоб поєднати відділення хірургії, відділення травматології, і між ним зробити нормальні, гідні умови для прийняття поранених. Угу. Ну от, ця світла ідея, да, прийшла до мене, і я просто почала розмовляти. І з'явились люди, які дійсно зацікавилися. Я хочу сказати, що нам дуже-дуже допомагають, ну, в принципі, на всіх рівнях. Тому що коли в київську ТЕЦ-6 влетів перший шахід, у нас приїхали пожежники для того, щоб подивитися і сказати, як нам нормально побудувати, щоб у нас не було ніяких проблем. Тобто, щоб ми зайві кошти не витрачали на те, щоб там архітектор дивився і думав, де куди що всунути. І вони нам казали, тут пожежний проїзд, можна лишити стільки, можна лишити так, от робіть отак. Угу. Тобто, ну, на кожному, коли люди бачать, коли приїжджають, я кожен раз кажу, питаю, там, ви хочете нам допомогти? Ну, якщо починають заминатися, кажу, прийдіть до нас в госпіталь, я вам просто покажу все, а ви вирішите, треба це підтримувати чи ні. Угу. Тому... І ця книжка, по суті, грубо кажучи, ще один спосіб зібрати кошти на побудову. Ця книжка – це спосіб привернути до цього так увагу, тому що ми зараз отримали, ну, я не можу сказати 100%, що ми вже, да, тому коли підпишемо меморандум, це буде будівництво вже, але ми ведемо перемовини, і паралельно до цього ми робимо землевідвід Київського госпіталю, який теж не відведена земля. Ми його закінчуємо. Да, все. Ну, я ж кажу, що... А хто рішення має приймати про землевідвід? Ні, там зараз рішення має приймати Київська КМДА. А, все одно КМДА, тому, да, що земля, тому, що, тобто, земля все одно вважається київською громадою. Типу. Да, Ви ж знаєте чудову історію, коли Янукович заїхав, молодший, заїхав на цю землю. Конечно. Він дуже мріяв там побудувати висотки і все інше. Я ж кажу, що у нас дуже багато проблем в тому, що ми... Там гості на цій території, да? Тобто там є історичні будівлі, є чудові дерева, все це чудово, але там є люди поранені, і це, да, головне, які вони перші. Я завжди казала, що якщо ви, ну, вважаєте, що дійсно це має бути історичним центром, нема питань. Дайте нам інші будівлі, да, які будуть дійсно нам підходити. Не дають. Тому, що, якщо ми не можемо, ну, звісно, тепер вже це нереально, це ж ви розумієте. Але ми, я ж кажу, що ми знайшли спільну мову із Міністерством культури, із історичною спадщиною за цей час,
І вони всі нас почули, побачили передпроєкт, який нам зробили, вони подивилися і сказали, да, нема питань, ви ж там не будуєте висотку там. Ще питання, ну завтра у вас презентація, ну, але ж я не всі люди, які будуть дивитися потім це відео, бо це зроблять саме тоді, коли презентація буде, може, коли вона пройде. Як цю книжку потім треба, можна, що з нею буде відбуватися? Вона буде продаватися, її можна буде купити, як? Розкажіть, прорекламуйте. Да, я прорекламую, у нас є сайт, в принципі, який присвячений саме цьому проєкту. Там, де ми показуємо взагалі, що це, для як чого називається? Це. Ну, він так і називається. Сполум'я. Да, а я, якщо можна, да, сполум'я. Та не треба, зараз... не можна, треба, щоб люди розуміли, бо я ж кажу. Це відео багато хто подивиться вже після вашої презентації, відповідно, вони мають розуміти, як цю книжку купити банально і все. Так, я розумію, зараз я... Ось у нас є дуже гарний... Красивий сайт. Тут просто все доступно. Угу. Для чого, де, що. Да, я просто включила. Да, ні, все добре. Щоб показати, тут що ми будемо збирати, на що, як власне, да, як власне це. І ось, будь ласка, одна з можливостей. Тобто ми ж не продаємо книжку. Це книжка, яка дарується за донат від 5000. Супер, правильно. Да. Ну, це логічно, ну, да, правильно. Так, да, так, да, так. Да. Тобто я можу дати, якщо можна буде, потім посилання на да, ваші... Так, ну, я потім на Ютубі його викладу, ми супер, в описі дякую, під відео, дякую, то, звичайно. Щиро. На телебаченні, на радіо нема куди прикріпляти, сорян, трохи не вийде. Але, друзі, ви можете, по-перше, нагадую, що пані Ірина є в Фейсбуці, де вона, в принципі, все це викладає, то знайдіть її. Не повірите, вона там так і підписана. Ірина Солошенко. Абсолютно. Чисто правда. І там вона, в принципі, всі ці, я думаю, штуки викладає, і мені здається, той, хто знову ж таки шукає, куди можна задонатити так, щоб потім собою пишатися. Прям, ну от мені здається, це такий дуже великий проєкт. Потім ще проект. Отримати абсолютно унікальну дійсно цю книжку. Я просто вчора показувала героям артбуку і казала про те, що ну, нас не буде, а книжка лишиться. Ну серйозно, ну воно ж дійсно так і є. Що, ну просто людина це людина, да? А ти хочеш щось лишити. Таке, що після тебе от лишиться. І я маю надію, що це приймальне відділення обов'язково ми побудуємо. Да. І не тільки ця книжка буде, у нас же в цьому проєкті у нас така історія дуже-дуже така багатогранна, тому що багато творчих людей. Угу. Ну як могли зібратися Чепарук, Міна Царвіна і там, не продумати да, щось таке? Ми просили героїв лоти. Ну, як ми там вважали спочатку, що це будуть лоти. Uh-huh. А коли вже зібрали і зробили опис, там завтра теж буде просто там презентація, і можна буде подивитися, що хто надав, і почитати про ці лоти. Як тепер Нічопорук їх назвав артефактами. Тому що музей Майдану, він зацікавився, і вони запропонували цю експозицію, тепер вони вже називають експозицію, повозити по Україні, показати її просто як експозицію, зробити це. А потім, коли ми побудуємо приймальне відділення, у нас всі ці артефакти будуть в цьому приймальному відділенні. Ну, тобто це буде така от повністю завершена історія, клас. Як коло замкнулося. Шикарна історія, тому, друзі, а ті люди, хто будуть круто. Донатити, а ті люди, хто будуть донатити, ми обов'язково зробимо таблички. Тобто там захочете, це буде просто табличка, захочете, це буде прямо там, от нам ліжко подарували. Там, тобто у нас є дуже багато варіантів. Ми пишемо, що нам потрібно, да? Що нам потрібно для цього. Нам просто подарували ліжко, я кажу, хочете, ми табличку там прикрутимо, що ну, людина, яка подарувала, це там, от, на гроші такої-то людини. Слухайте, це ж має саме так працювати. Звичайно, так воно і раніше і було. Коли ось там на якихось лікарнях там було написано, побудовано за кошти там такого-то промишленника, там, ну це нормально. 100%. І людина лишала після себе такі от речі, да? які дійсно лишали за неї пам'ять. Якраз поговорили про прекрасну книжку, яка зараз виходить. До речі, якщо можна, прорекламуйте, де буде презентація. Ну, презентація у нас все-таки буде закрита, тому... значить, не рекламуйте. Можна, я просто дуже чекаю, що ми зробимо все ж таки відеоматеріали, ми викладемо його, тому що, ну, чесно, я просто дуже-дуже вдячна, що завтра буде Єва Тур читати свої вірші, і тата Кеплер буде читати свої вірші, і Ніщук буде читати... вірш і Катя Степанкова.
І Ада Миколаївна, ну просто це, знаєте, Роговцева, якщо ви Роговцева. Не розуміли. Да. Я просто над кожним, над кожним цим прізвищем, над кожним цим ім'ям, ну трясусь дійсно як над такою хрустальною вазою. Вони для мене такі. І я дуже хочу, щоб ми завтра зняли, зробили матеріал, ми обов'язково його викладемо. Зрозумів. Ну тоді, пані Ірина, тепер дозвольте до менш приємних речей перейдемо, тому що, ну, насправді, ще раз підкреслю, просто пані Ірина, це вам такий живий літопис розвитку нашої медичної військової медицини. Ще з часів Майдану, прямо, от прямо ще з Майдану. Тому що пані Ірина була, наприклад, одним з тих, хто переносив, вибачте, поранених і не тільки вже поранених і загиблих, наприклад, фоє готелю «Україна» в ті страшні 18-20 лютого. Тому от я просто повторюся, пані Ірину можна писати будь-що, і це якраз буде та людина, яка може дати дуже чітку відповідь на це. Я зразу скажу, що багато про що ми говорити зараз не можемо. Mm-hmm. І про, наприклад, про один з найбільших проєктів пані Ірини, який супер успішно кожен день рятує десятки і сотні наших бійців, ми не будемо говорити, тому що не можна про це зараз говорити, бо всі знають, хто такі рашистські тварі, які першим ділом вдарять по нашим там місцям, де там що відбувається. Думаю, в цьому сумнів нікого нема. Тому трошки загальні фрази, я вибачаюсь, але ну так, як є. Я от просто це питання хотів всім задаю парамедикам. Скажіть, будь ласка, наскільки... Взагалі, от, чи є у нас прогрес? Прогрес саме з 24 лютого, напевно. І, ну... Скільки в відсотковому значенні, грубо кажучи, скільки у нас, грубо кажучи, на одного загиблого, скільки поранених і скільки поранених виживає? От якщо так порівнюємо медицини. Ну тобто без цифр, ну я маю на увазі в відсотковому значенні. Ну, скажу так. Це що я можу сказати на сьогодні. У нас є прогрес, це перше. Угу. У нас виживаємость дуже непогана, це друге. У нас дуже велика кількість фахових, добрих парамедиків, які вчаться. Прямо напередку, тобто ті люди, які працюють. Так, да, які постійно вчаться, які опановують дійсно нові, тобто, ну, розумієте, ті знання, які ми отримали у 2014 році, вони зараз дійсно переосмислені, тобто теж накладання турнікета. Зараз... Ну, перше, турнікети якісніші стали. О, це давайте дуже... з цього почнемо. Да. Ну, так, да, почнемо з того, що ми починали з сесмарха, да, якого шукали. А зараз хі-хі-хі у русських. У нас так теж було, друзі, колись. У нас так було, і причому хлопці носили ці джгути на автоматах зав'язані, да. І вони на сонці чи на морозі. Тріскалися. І цей джгут, і потім... на той час, коли він тобі потрібен був, він просто рвався, банально, тому що він просто не був гідний. Так, да, у нас є великий прогрес. Але це війна, і трошки інші травми, да. Вчитися треба постійно. Причому, ну, я можу порівнювати 14-й рік і можу порівнювати 22-й рік. Ракетні атаки постійні, да, тобто і уламкові. Люди від синдрому здавлювання страждають. Люди страждають від того, що мінно-розривні. Да. Тобто... Да, у нас є багато людей, які потребують протезів, які потребують лікування довго. Тобто важко. Ампутантів стало набагато більше, звичайно, ніж було раніше. Ну, тепер так, да. І я так розумію, з цим величезна проблема. От я, до речі, хотів вас окремо про це спитати, тому що, ну, ви займаєтеся цим питанням. Просто я постійно бачу, що у нас велетенська купа людей просто не знає, що їм робити, не дай Бог. Особливо, якщо людина там не з великого міста, ну, не дай Бог, людина втратила кінцівку, і люди не знають, що робити. Що їм робити? От поясніть, будь ласка, тим більше, ну ж ви не мені вам пояснювати, як дуже часто ставляться до поранених по принципу, а, ну типа живой, що ти там хочеш? Ну потом, давай, потом. Ну як в Росії, що ми тянемо, ну типа, ну ти що, не віж, зайняті люди, ну потом. Ні, я вам чесно скажу, що це не від того, що лікарі такі сволочі, да. Це не лікарі, того, це чиновники. Да, ні, я просто хочу сказати, що лікарі, вони ж так само живуть цим, всі ці більше року вони живуть в цьому. Тобто це постійний потік поранених, іноді трошки менше, іноді набагато більше. Так. Тому да, тому просто, але всі дуже відкриті до того, якщо людина хоче лікуватися за кордоном, і його поранення, його хвороба, яка спричинена військовою службою, потребує лікування за кордоном, це немає взагалі ніяких проблем. З самого початку, що я можу сказати, єдине дуже великий плюс, з самого початку МОЗ разом з Міністерством оборони, вони створили сумісну групу, яка розробила документи, і разом з Євросоюзом, з іншими країнами світу є база,
цією базою якраз опікується МОЗ, де є купа лікарень іноземних, які пропонують свої послуги. Іноземних, не наших. Іноземних. Наші лікарні всі відкриті. Наші лікарні всі відкриті. Я зразу кажу, я не буду перераховувати. Якісь же, ну от якісь. Приватні і державні лікарні всі приймають поранених, всі надають допомогу, всі відкриті. Ми кажемо зараз, якщо людині потребують за кордон і родичі бажають, важкі травмування. От є якісь речі, які ми не навчилися за 9 років. Я просто, вибачте, можна я дуже цинічно? Ми навчилися. От хто може зараз краще знати, крім нас? Дякую вам. Дякую вам за ці слова. Ну, може Америка хіба, що, тому що у них там правильно. Ізраїль, а хто ще? Німеччина? Ну, от все. Це правильно. Такий досвід, який набули наші медики за 9 років, він непересічний. Ну, тому коли кажуть, там приїжджає якийсь хірург, який може чогось навчити, ну, наші просто мовчки, ну, що їм треба, вони військові, вони послухають, похитають головою, у них просто, ну, дійсно, вони творять дива. І я коли приходжу в травматологію, наприклад, нашу, і бачу лікаря, який, значить, ходить сам з бабочкою, да, на руці, тому що у нього гіпертонічний криз, він відстояв по, ну, вони по 12-14 годин стоять на операціях. Це, ну, потік. Так от я пояснюю, чому. Тому що така кількість поранених завалить будь-яку систему європейської країни, будь-яку систему любої країни в світі. Ну, неможливо, як ковід свого часу робив, да, з усіма медичними системами світу, те ж саме, у нас зараз велика кількість поранених. І всі відкриті, ви бажаєте, у вас є потреба, ви хочете, ви подаєтеся. Тобто в тому медичному закладі, в якому лікується людина, да, поранений, через родичів, через лікаря вони можуть. Там форма произвольна. Вони подають на сайт МОЗ. МОЗ подає анамнези, там збирають окремі документи, там лікар подає. І вони розсилають. Якщо береться за це якась клініка світу, да, у них є час, у них менше проблем. Навантаження, да. Да, у них менше навантаження. Але, ну, слухайте, ну, всюди є черга, де треба почекати. От у мене зараз декілька поранених, які в Фінляндії, наприклад, один хлопець чекає операцію вже 4-й місяць. Йому там надані умови, він там живе, він живе спокійно, там нема тривог, да? Там вони з жінкою живуть, там нема тривог, вони спокійно живуть і чекають свою чергу, поки підійде черга на операцію. Я просто до чого це так детально пояснюю, тому що у нас завжди це істерика. Да? У нас сьогодні привезли, завтра тебе не прооперували. Всі будуть казати, що лікарі, значить, вбивці. Ну ні, так не працює. Медицина – це не обслуговування, це дуже-дуже така наука. Десь треба стабілізувати, кров підтягнути. Десь треба, не можна, інфекція. Її треба вилікувати, а потім тільки. Тому що якщо ти береш інфікованого пораненого на стіл і робиш операцію, ти можеш інфікувати інших поранених. Ну тому що бувають дуже специфічні інфекції. Ну, слухайте, у всього ж є свої. У нас це, да, істерика. А от він там спокійно собі живе. Я йому пишу періодично, да, кажу, як він. Каже, ну, мене подивився професор, сказали, через місяць він подивиться, як динаміка йде. Тоді будуть призначати операцію. Ну, таким спокійним чином, значить, уже от 4-й місяць вони чекають своєї операції. Тобто, треба теж розуміти, що ми зараз не можемо все зробити одночасно, да, і всіх в нормальних умовах тримати, тому що за операцією йде реабілітація, яка, ну, це просто має бути обов'язково в зв'язці. Не можна любити людину прооперувати і відправити її. Тоді контрактури, тоді треба розробляти всі ці мишці, да, все треба робити, за всім треба, щоб не було пролежнів. Щоб дійсно люди розумієте, пані Ірина, тут питання в тому, що я от постійно там люди пишуть, що от держава на нас забила, вона не хоче нічого робити. І медики сказали, уході, куди нам звертатися. От я маю на увазі. Може, якась тут конкретно, ви скажете, от, наприклад, якщо, не дай Бог, людина втратила кінцівку, у нас таких людей багато. Що треба робити родичам? От куди йти? От що? Ви скажете, до лікаря, лікарів. Зроби те, щоб було хорошо. Що вони мають зробити, от, якщо можна рекомендацію? Знову, я на своїй сторінці рекламувала, є такі чудові, у нас дуже багато є ініціатив ветеранських, волонтерських, які працюють, центр ЄРМІС.
Вони розробили чудово. Чому я їх рекламую? Ну, абсолютно. Тому що і Вадик Свириденко мені дав знак качества на них, якості на них. І сказав, що вони дуже-дуже все розумно розписали. Вони зробили дві брошурки. В цих брошурках написано, що писати, які рапорти на ВЛК. Як цей рапорт має виглядати? Я на своїй сторінці розміщувала всю цю інформацію і з радістю нею ділюся кожного разу. Як пройти МСЕК? Який рапорт написати, що отримати, і там все це просто степ-бай-степ, ну просто мануал, да? Як ти маєш все це робити. Звісно, це має робити міністерство, і все це повісити у себе, щоб людина просто знала, і зробити багато посилань, що коли ти гуглиш там протезування, то ти зразу маєш туди. Тебе має туди вибивати. З протезуванням треба в будь-якому разі. Хочете ви протезуватись в Україні, хочете ви протезуватись за кордоном. Вам в будь-якому разі треба отримати направлення. Треба отримати це через Мінсоц. Досить напрацьована, дійсно. Нічого не можу сказати. Просто мене реально, вибачте, я взагалі, чесно скажу, я не зовсім також сталося, вибачте, не зовсім по медицині. Постійно пишуть люди. Я вже не знаю, може дійсно у нас якась проблема з тим, чи просто люди трошки не хочуть почитати. Я просто розумію, звідки цей механізм, тому що я кожен раз виступаю злим таким генієм, коли я пишу, а на що ви збираєте? Коли я бачу у людини... Це теж, да, от постійно. Я просто питаю, кажу, слухайте, це ж те, що ми зобов'язані цій людині, те, що гарантує держава, і те, що є. Причому сума є, яка вистачить на добрий протез, який він вибере в протезувальному центрі, який він обере. Да, може, прийдеться почекати. Це об'єктивна реальність. Війна додає людей, які потребують протезування. Але це ж все є. Не треба хапатися за голову, не треба бігти. А мені волонтери сказали, що треба в Америку. Да, ти можеш поїхати в Америку? Я кажу завжди, протез – це обслуговування. Це 95% обслуговування. І всі хлопці, які протезовані, і дівчата, які протезовані з 14-15 року, вони знають, що раз на рік він має зробити ТО. Це ТО – це просто обов'язково. А у тебе може вінтик десь відійти. І ти маєш зняти ту руку, ногу і відправити її, в кращому випадку, DHL-ом за свій рахунок, для того, щоб тебе відкрутили. Бо якщо ти сам підкрутиш, у тебе не буде гарантії на це. Да. Тобто, зрозумійте, вам держава, і ми в 14-15 році вибивали все це, тому що тоді цього не було. Дійсно не було. Хто думав, що буде війна і що вам буде потреба в протезуванні якісному? Масовому протезуванні. Масовому. Да. І тоді вибивали, і сиділи з Мінсоцом, і вибивали суми, і вибивали так, щоб у людей був вибір. Не один протез, не пластикова рука, яка важить там 10 кілограмів, да? А поранений важить там 60 кілограмів, це одна там шоста його тіла, і він каже, я не можу носити цю руку, тому що у мене просто. Вона пластикова, вона така прям моцна, все, вона зігнута в одному положенні і все. Те, що на 13-14 рік пропонували як протезування. З війною, звісно, це об'єктивний, система протезування скакнула просто космічними. Та там такі речі я бачу. Біонічні протези. Так, біонічні протези. Біонічні протези, знову таки, не можу не показати, поки буду говорити. Я просто покажу Макса Олексієва, який чудова людина, абсолютно позитивний. І він тренує зараз. Просто покажу, тому що він на цьому протезі. Він Victus Game бере участь, звісно. Він на цьому протезі, він приймав участь в... Ось у нього моя улюблена татування його. Твоя воля завжди сильніша твого тіла, да? Це правда, тому що якщо так, ви ж казали, що не можна пальцями лапати, пані Ірина. Вибачте. Оці медики. Вибачте, да. А у нього є тут фотокартка, я вже заінтригую, там, де він на Олімпійському стадіоні біжить на протезі, у нього є протез спеціально для бігу, да. І він ним користується. І це все не прийшлось купувати за його гроші, чи збирати його рідні, чи когось. Є це працює. Зверніться, будь ласка, не бійтеся загуглити протезування для поранених АТО, ООС і військових дій. Там буде Міністерство соціальної політики, і там буде мануал, як це зробити. Що треба подати, які... Да, а я розумію людей, я просто розумію, що...
ну ти знаєш твого знайомого поранено, да, ти перше, ну чим ти можеш допомогти, це ну, накидати якихось коштів. Да? Це просто якась така галочка, що ти з коштами стає все гірше, ви всі знаєте. Та, це однозначно. Буде іще гірше, ви теж маєте всі це розуміти. Тому люди, та якщо це є... Та в мене, знаєте, 15-й рік, знаєте, знову я бачу, от як ідуть волонтерські збори, да, все. Да, ти да. збираєш те, що ти там вчора там збирав, хоп, і 600 тисяч. Хоп, уже 400 тисяч, хоп, уже 200 тисяч. Да, а єлі-єлі вона в Одесі це вже проходив, да. Да, слухайте, ну як хтось, я вже зараз просто не пам'ятаю, як війна стає другою великою АТО, да? Ну як раніше. Як ми приїздали, ми мене питали, а коли ви закінчите свою війну, я кажу, яку свою ну, зараз війну? Хіба так є, ну все-таки, вибачте, у нас тільки людей гине, і масштаб бойових дій – це не порівнювані речі з тим, що було тоді. Знаєте, все-таки. Ми живемо в своїй такій бульбашці. Людей таких же, як і ми. Да, навіжених, які з 14-15 року бачили все це, бачили всі ці зміни. Але ж масштаби, у нас мільйон людей в армії, пані Ірино. Да. Це вам не 100 тисяч, це мільйон. Да, тому від собі, скільки це воно стосується, ну, вже мені здається, не вийде сказати, що це, ну, мене це не касається, я нічого не віжу, ну, як кожен день обстріли, так, не вже знову. А ви ніколи не стикалися, я просто для себе відкрила цей страшний світ, там, де публікують в телеграм-каналах, де повістки роздають, да, на яких. Це вже половина з них ФСБшна, вообще, розсилка. Ні, так, а я вам просто скажу на прикладі свого садового товариства. А, ну, цікаво. Де люди вечорами писали про те, що у нас там на мостику, значить, там зараз іде роздача повісток. Ага. Ми там перший раз потерпіли, да, там промовчали, другий раз, там, десятий раз. Я кажу, ну і що? Кажу, ну просто ви збираєтеся тими, хто воював 14-й, 15-й, 16-й. Потім там, наприклад, чимось почав займатися своїм житті, да? Ви хочете їм воювати ой, до роди, кінця, званий, да. Поки вони не закінчаться? Ну яким чином? Ну, серйозно. І після цього, правда, все це ну, перестало, тому що я сказала, кажу, слухайте, давайте я вам екскурсію всім проведу в госпіталі, ви побачите, да? Ні, не підуть, не підуть. Ні, я подозріваю, що вони зробили свою групу якусь, де вони там діляться між собою, вони хоча б цього стали соромитися. Тому що я просто дійсно не розумію, ну реально я не розумію цього, як ти можеш зараз просто сховати когось там під спідницю. У всіх чоловіки, батьки, доньки, сини, вони не зайві. Розумієте? Звичайно. Розумієте? У нас просто, ну, от зараз та ситуація, коли, ну, чи дійсно, чи ми, чи вони. Іншого варіанту у нас все рівно нема, да? Іншого історичного варіанту виходу з цієї війни, чи вони переможуть, чи ми переможемо. Так. Його нема. Це треба просто усвідомити і зрозуміти. Я ж бачу, як зараз починають піднімати голову боти, які починають там те, що свого часу переживав постійно Порошенко, да, з першого дня. Да, тепер теж саме Зеленський. Переживає Зеленський, да. І я ж бачу, як піднімається ця, я просто вже рука втомилася банити всіх, да, ну ти просто дивишся, можеш там пожалітися, якщо воно там зовсім таке свіже. Ну, може, там десь хтось. Хоча це обмежують мене, наприклад. Ну, з вас-то понятно. А за що? Знаєте, за що? Я ж зараз оспорюю, тому що я дійшла вже до стадії, коли я вже просто, ну, я пішла на принцип, тому що, ну, я написала, нас бомбити можна, значить, а московських попів вигнати з України не можна. Це, значить, був шеймінг з мого боку. А де ви оспорюєте, я якщо не секрет? О, ні, я вам покажу потім. Там до мене прийшов перший раз лист, це незалежна взагалі комісія. А, от це от типа, да, я зрозумів. Це не на Фейсбуці. На Фейсбуці я, значить, оспорила, вони... Сказали, у нас нема часу. Так. Да. Вони сказали, що ми можемо передати ваші документи на розгляд у цій комісії. Я кажу, окей, я хочу довести це до кінця. Mm-hmm. Ну, серйозно. Це правильно, це дуже правильно. Ну, тому що ми маємо це робити. Ну, це нудно, це противно. Ну, це дійсно, я кажу, слухайте, нас можна бомбити, але про це не можна писати. Ой, пані Ірина, це взагалі одна дуже велика тема. Політика в соцмережах, ладно, це окремо. Я вас ще про медицину одну штуку хочу спитати. Ну, скажімо так, якщо б от не можу вас не спитати, тобто я так розумію, що в принципі можна сказати, що зараз рівень нашої парамедицини і медицини, в принципі, вже давно нічим не в військовому сенсі нічим не поступається абсолютно провідним арміям світу.
Тобто ми по великому рахунку вже нічим не поступаємося американцям там. Бо просто розумієте, в мене тут не так давно був Влад Чумаченко, який там от він каже, що ну да, приїжджають люди, там нам деякі речі розказують, але ми питаємо, друзі, чому ви хочете іноді навчити? У вас була хоч колись артилерійська війна? Ні. На, ви нас вчите, як з вогнепальними пораненнями працювати? Дуже дякую. А ви розумієте, що у нас 80% поранення це артилерійський вогонь? Абсолютно. Ну тобто, камон, хто такий досвід має останній Абсолютно. Раз? Абсолютно. От дуже цікаво ваша думка. Ті, хто ведуть активну велику війну, а її не було в світі після Другої світової війни таких масштабів. Ну, була ірано-іракська, але то інша таких історія. Таких масштабів поранених їх не було ніколи. Одночасно, стільки часу. Були маленькі війни, вони ж дійсно були маленькі. А тут уже рік от таких от подій, коли, да, коли у тебе постійний потік. Про кульові це взагалі, да, це взагалі окрема історія, тому що ну, снайпери просто не встигають працювати, тому що це все переміщення позиції і всього, ну, його реально майже нема, що з нашого боку, що з із боку, да, тому що для снайпера це трохи треба позицію мати, це треба безпечно. Стабільна лінія фронту, звісно. Звісно, да. А коли у тебе цей будинок сьогодні тут, а завтра він переходить, а потім післязавтра його знову відбивають, це ж, ну, власне, таким чином і йдуть бої. І коли там людей треба відкопати, там, да, ну я ж кажу, чому синдром здавлювання? Тому що з багато завалених прилетіло, завалило. Да. Людина ж є, чим швидше відкопали, тим більше шансів вижити. Це ж саме з накладанням турнікетів. Сьогодні в Фейсбуці якраз прийшла тема, не можу про неї не сказати, тому що вона дуже, і Сурков написав про неї, Денис Сурков, і Леся Литвінова також там. Ну, це дійсно історія, яка, ну, це страшно, коли накласти три турнікети на кровотечу, яку, в принципі, можна було не накладати їх. І людина, ну, скоріше за все, втратить три кінцівки там, де вона могла їх не втратити. Тому навчити свій особовий состав, дати йому просто турнікет – це нічого. Його треба навчити до автоматизму. Мене питають, а скільки треба працювати, скільки там треба… Слухайте, ну це як велосипед, ти або їздиш, або не їздиш. Ну, да? Тому тобі треба з одною рукою, на одній руці, у тебе робоча рука є, у тебе не робоча рука є, тебе треба ногою, треба пахове, треба все розуміти, і ти маєш на собі це відпрацьовувати. Ну, коротше, тебе парамедики має бути у нас одиночбовий, обов'язково одиночбовий турнікет, з яким ти працюєш, ну він врятує твоє життя. А бійці, от з вашого досвіду, вже зрозуміло, ну, то, що, знову ж таки, дуже цікаво приходять, коли парамедики, особливо, які читають тренінги, вони кажуть, що з кожним місяцем все більше розуміння у людей. Тобто, навіть якщо вони там в поті лиця, там, не знаю, 8 годин бігали в полігоні, у них є простий вибір, грубо кажучи, посидіти годину послухати тебе, чи піти спати, уже слухають. Це правда чи ні? Це правда, абсолютно. Слухають, просять і... Ну, і самі парамедики, тому що ми з деякими дуже спеціальними маленькими отрядами спілкуємося і допомагаємо їм дуже специфічні речі. Ну, як, наприклад, да, у мене парамедик запитав, один прекрасний, дійсно прекрасний, абсолютно, запитав, а чи можна десь навчитися внутрікосник, значить, доступ внутрікосний зробити? Я хочу, значить, своєму напарнику, а він мені. Я на нього подивилася і сказала, що в армії заборонено, значить, членоврядительство, тому якщо ви це зробите один одному, то ви випадете на місяць. Ну, це дійсно дуже специфічна процедура, яку треба проводити в дуже-дуже... там в стерильних умовах, звісно, так. Да. Ні, ви знаєте, умови там можуть бути не стерильними, тобто просто питання стоїть, чи людина буде жити, чи вона помре, і у тебе немає ніякої периферії, ти не можеш ніде доступ зробити, ну, це внутрікосник. Я кажу, але один одному не треба, я вас дуже прошу. Тому що коли я питала колись, коли сама, я питала, слухай, а внутрікосник це як? Ну і мені спокійно, дуже-дуже такий впевнений анестезіолог сказав, ти береш молоток, береш дуже тупу велику голку і заганяєш її в п'ятку, це буде один в один. Прекрасно. Я собі дуже, да, я людина емпатична, я дуже собі так це представила все. І кажу, да, ну тобто, розумієте, мені подобається, що люди вчаться, розуміють, що їм потрібно, що їм не потрібно, не просять зайвого. Ну, наприклад, коли ти там кажеш, він каже, ні, оце мені не треба, це ж я не буду робити, а оце мені, да, дуже потрібно. Тому що коли на стаб-пункт просять вак-апарат, я не розумію, навіщо він нам потрібен.
Кажу, ви не будете цього робити, це не ваша, вам треба стабілізувати, відправити далі як можна швидше. Ваш апарат вам не потрібен. Коротше, бійці, все-таки треба, ну, от якщо підсумовувати нашу розмову, слава Богу, в принципі, у нас і рівень парамедиків дуже росте, і свідомість бійців дуже росте в плані розуміння, що треба навчитися це робити зараз, і це врятує тобі життя. Тобто вже нема такого наплювательського ставлення, як раніше було. Абсолютно. Ну, тому що люди, які в боях уже стільки часу, вони ж розуміють, що, ну, ці знання – це не зайве. Це дуже важливо, я просто чому кажу, тому що, ну, от знову ж таки, кожен день будь-хто, хто з нас дивиться або в ефірі, ми можемо теж опинитися в армії, можемо теж опинитися на передовій, тому це дуже треба розуміти. І я ще раз закликаю всіх людей, які знаходяться в умовно тилових містах, сходіть хоч раз на якийсь банальний, самий простий, там, не знаю, тренінг, там, я не знаю, ну, там, як, не знаю, що робити, якщо у людини там поранення, банально, як її не класти на спину, на там, на те, ну, якісь елементарні речі, тому що, мені здається, це тепер з нами надовго, і в містах, куди прилітають ракети і шахеди, ну, це просто може, дійсно буде в твоїй квартирі, да, там, з твоїми сусідами, з тобою, на вулиці, де завгодно. На жаль, це треба розуміти і... Дякую вам дуже, пані Ірино, за вашу дуже цікаву розповідь. Ну і, звичайно, за ваш цей дуже крутий проект. Дай Бог, щоб все, ну, не те, щоб все вийшло, вже вийшло. Я маю на увазі, щоб саме та мета ще і... А я вам, це користуючись випадком, дарую ексклюзивну абсолютно марку. Дуже, дуже дякую. Я зараз після ефіру заберу. Щиро дякую вам, пані Ірино. Ну, тому, друзі, заходьте, будь ласка, на сайт, заходьте на сторінку пані Ірини. Ну, не купуйте, як це правильно сказати, донатьте на цю книгу. Да. І тоді у вас буде шикарна робота, яка ще принесе дуже велику користь сотням, тисячам наших бійців, які потрапляють в Київ. Ну, а він все одно центральний, ну, один з центральних, окей, є ще в Дніпро, не будемо ображати Дніпро, центральних лікарень військових країни. Ірина Солошенко, волонтер-медик, дякую вам, побачимось, почуємось.